факт, де він хотів буде вчинити до Тареса Алварія номер 1. І чи Ази Домитярка Піскур, Дуар Піскур, це мафаті Каривайлі Мінді, Каріар Пуття, Салба В'ятсал Невун, Карі Сіафлен, Стоп Кард Респіратор. Штіць спать комбатчан сам на чинлому суперстан сам на Стоп Кард Респіратор. А ді як винуси ми збаті. Ніч, ініма, чинлому не чинули спіри. Чіть, шай, чап, джопри, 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 Деканус, зичим канарю фази, де розмін вірі, меже з піоспорфаці, є норма, абсолютно ні, ми бачимо, що він готовий. Так і мені, ну. Лом фортуну, мать не капать, мать не капать, опухай, дичь, дичь, опухай. Ще стинжі, опасно, ужо, ужо, ну тікель, ти проти ще кума стинжі. Браво, а ти? Браво. Давайте с вами будем на рыбину, где зайдем в море, румя, домик, вытаскивайте. Помогите им, вытаскивайте, что вы смотрите, стоп. Что, закроем тогда? С той стороны расширить, мы пускай нас будет. Давай, все, Антон.